Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Служба автомобільних доріг розпочала ремонт дороги Тернопіль-Скала-Дгусятин. Брехада виїхала на цю ділянку близько 16-ї години, повідомила речниця служби автодоріг області Соломія Огарко. 21 жовтня близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. За словами тимчасової виконувачки обов'язків голови Скалицької об'єднаної громади Софії Магмед, вони вийшли на акцію, бо хочуть, щоб відремонтували дорогу Тернопіль-Скала-Дгусятин. Однією із причин протесту, каже Софія Магмед, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги загинула 15-річна дівчина. Вона випала з автобуса. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати дорогу Скала-Дгусятин-Жванець. 3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту поблизу аеропорту, і 29 липня люди на 3 години перекрили дорогу, не пропускали великогабаритний транспорт. 5 вересня, за словами голови Скалицької громади Петра Савончика, ремонт дороги почали, тоді відремонтували тільки частину дороги. 21 жовтня виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Юрій Ходаковський дав людям, які перекрили дорогу, таку обіцянку. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. Тернопільські слідчі разом із працівниками обласної служби безпеки і місцевої прокуратури затримали 2 чоловіків, які в Тернополі оформляли фальшиві документи про інвалідність для учасників російсько-української війни. Про це нам сьогодні повідомив прокурор Тернопільської прокуратури Юрій Вікарук. За його словами, пакет документів чоловіки пересилали своєму спільнику до Києва, який через медзаклади оформляв довідки. З цими документами учасники бойових дій проходили у Тернополі медико-соціальну експертну комісію для встановлення інвалідності. Після надання інвалідності 3-ї групи вони мали б отримати одноразову грошову допомогу – це понад 400 тисяч гривень – і щомісячну пенсію. Втім, каже Юрій Вікарук, ці виплати забирали організатори. Наразі відомо про 15 осіб, які оформили інвалідність у такий спосіб. Слідством виявлено та вилучено предмети злочинного посягання, зокрема, незаконно отримані грошові кошти у сумі близько 200 тисяч гривень та близько 6 тисяч доларів США. Місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом шахрайського заволодіння бюджетними грошовими коштами. В ході проведеного досудового розслідування встановлено, що група осіб, діючи на території Тернопільської, так і Київської областей, шляхом обману як військовослужбовців, учасників бойових дій на сході України, так і держави, із залученням до своєї протиправної діяльності окремих медичних працівників, заволоділа грошовими коштами у великих розмірах. Вже на даному етапі слідством здобуті дані про фактичне заволодіння бюджетними грошовими коштами у сумі понад 7 мільйонів гривень. На жаль, на даний час розголошення інших відомостей досудового розслідування може зашкодити слідству, а тому надати більш розлогі коментарі на даний час немає можливості. Цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене у великих розмірах. Підозрюваним загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років, повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Юрій Барабан. Ще 94 снаряди калібром 105 мм і 37 підривників знешкодили сьогодні у кар'єрі поблизу села Надрічне Теребовлянського району. Начальник сектору розмінування пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький каже, вчора знешкодили теж 94 снаряди. За його словами, це найбільша кількість знайдених боєприпасів Другої світової війни в одному місті на Тернопільщині цього року. Це кар'єр біля села Надрічне. Тут знешкодили знайдені снаряди часів Другої світової війни. Їх відкопували протягом тижня на площі у 2 гектари. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах. Знешкоджуємо методом таким, щоб несло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я.
15 жовтня до рятувальників звернулись жителі Надрічного. Вони виявили 6 артснарядів на земельній ділянці. На місце події виїхала піротехніка з загону спецпризначення пожежно-рятувальної служби області. 17 жовтня вони виявили 44 артилерійські снаряди калібром 105 мм часів Другої світової війни. 18 жовтня відкопали 30 снарядів, 19 жовтня – 53. Всього розкопали 229 боєприпасів Другої світової війни. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Марія Котенко, Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На сьогодні в області є ще одна така ситуація. Поблизу села Вілія Шумського району, там 16 вересня 2018 року піротехніки виявили і знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової калібром 45 мм на території 4 гектари. Третє місце посіли тернопільські артилеристи під час змагань на кращу артилерійську протитанкову батарею. Вони відбулися на одному із військових полігонів у Запорізькій області. Повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артбригади Юрій Кульпа. Участь у змаганнях взяли 4 артилерійські бригади із різних оперативних командувань. Загалом змагалися у 4 номінаціях. Тактичній – це бойова стрільба, спеціальній, яка включає залік кожного артилериста з його підготовки, спортивній, тобто подолання смуги перешкод, і індивідуальній. По завершенню змагань місця розділили так. Перше місце – 55-та окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ». Загальна сума балів – 461,8. Друге місце – 26-та артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Загальна сума балів – 343,3. Третє місце – Тернопільська 44-та окрема артбригада. Загальна сума балів – 263,3. І четверте місце – 40-та окрема артилерійська бригада. Загальна сума балів – 170,37. Додатково під час проведення конкурсу було визначено кращих фахівців-артилеристів. Серед списку – кращий командир відділення розвідки, представник 44-ї окремої артбригади. 70 дітей із Тернопільщини сьогодні повернулися з відпочинку у селищі Славському Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Про це розповів організатор поїздки Василь Кунько. За його словами, діти відпочивали там 9 днів. На годиннику 15:15 за моєю спиною діти учасників російсько-української війни з Тернопільщини, які приїхали щойно з відпочинку зі селища Славського. Павло Глиняний – син учасника російсько-української війни. Каже, під час поїздки виграв ноутбук. Я спочатку думав, що я не виграю нічого, а потім була на наступний день, коли був перший день, то я почав допомагати учасникам, коли вже вони не могли робити. І так на останній день виявилося, що мій тато в АТО і мені до нашої команди додали 4 бали. І так за то і мені подарували ноутбук. Віталій Лопацький навчається в Тернопільському коледжі з підвищеною військовою та фізичною підготовкою в Збаражі. Хлопець зустрічає свою сестру Вікторію. Чекав, сумував, знаю, що були на горах, спілкувався з нею, казав, що там було досить весело. Дуже радий, що вона мала можливість відпочити. Це дуже добре. Наталія Павлишин з сином Матвієм відпочивала в Карпатах. Її чоловік Роман Павлишин – учасник російсько-української війни та волонтер. Ми їздили на квадроциклах, каталися на кониках, піднімалися на гору Захарве. Ходили по горах, по скалах, дивилися на річки. В цілому все було дуже гарно. Організатор поїздки Василь Кунько розповів, що загальна вартість відпочинку дітей – близько 300 тисяч гривень. Оплатили її волонтери та підприємці. Їздили на екскурсії «Тустань під камінь», потім їздили в Трускавет, в Женеву. Діти купалися в басейнах, в саунах, де ще були. Діточки їздили в Мукачево, на замок Паланок, розумієте. Тобто всю програму за 8 діб ми виконали на 300%, діти задоволені, харчування було. Була повноцінна 4 рази на добу. Діти, бачите, море вражень. Діти самі
виносили вирок, це було тяжко нам, дорослим, приймати таке рішення, якій дитині зробити такий дорогий подарунок. Тому ми вирішили, що діти були розділені на команди, і кожна команда вибирала або в той номінації участі в конкурсі, або в інакшій лідера, хто дійсно достоїн в цьому виді спорту, чи там танців, чи танці з зірками, чи віршкові українські батли. Тобто ж вони самі це вибирали і самі мені суперечили. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поїздку організували волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині». За 5 років члени громадської організації «Схід і Захід Єдині» відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Громадська організація «Схід і Захід Єдині» заснована у 2014 році, розповів Василь Конько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. І на завершення про спорт. Сьогодні футбольний клуб «Нива Тернопіль» на виїзді зіграв із хмельницькою командою «Поділля». Рахунок гри 0-0. Це 17-й тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Після 16 зіграних матчів і однією грою у запасі тернополяни посідають друге місце у турнірній таблиці, повідомив Андрій Тихий. За його словами, наступний матч тернополяни зіграють вдома 27 жовтня із рівненським «Вересом». На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.